Час новин на Суспільному Волині. У студії Оксана Кот. Моє шанування. На хабарі у 1200 доларів США затримали начальника одного з підрозділів Луцького прикордонного загону. Він разом зі спільником організував незаконне переміщення через кордон тютюнових виробів. Ось на оперативному відео військової прокуратури Західного регіону затримання співорганізатора схеми контрабанди цигарок з Білорусі до України співробітниками управління внутрішньої безпеки та спецпідрозділу «Дозор». Це відбулося після одержання ним частини хабаря в розмірі 700 доларів США. Зі слів військового прокурора Луцького гарнізону, ще 400 доларів знайшли у помешканні посадовця. Протягом місяця вони сприяли у нелегальному переміщенні 120 ящиків цигарок. За одержання хабара службову особу можуть позбавити волі на строк до 10 років. Дана посадова особа також і його пособник, вони отримували за один ящик, переміщений незаконно через державний кордон, 10 доларів США, що становило 1200 доларів за вказаний об'єм. Наразі тривають слідчі розшукові дії прокуратури та слідством СБУ, готується клопотання на обрання відповідно до набрання запобіжних заходів тримання під вартою відносно двох цих вказаних осіб. Також буде подано клопотання про відсторонення від посади військовослужбовця Луцького прикордонного загону, який перебуває у військовому званні капітан. Відсьогодні чагарники і пеньки у Луцьку викорчовуватиме спеціальна техніка. Бачила, як працює трактор, і спілкувалася з лучанами Надія Панасюк. Центральний парк культури і відпочинку імені Лесі Українки нині тут показують, як працює мульчар – трактор, який дрібнитиме деревину і викорчовуватиме пеньки. Вартість техніки – 460 тисяч гривень. Мета його була придбати для того, що в нас є в парку дуже такі от місця, де чагарники, де фізичною силою людською це довго, як то сказати, довгий час треба працювати. Що трактором це можна зробити набагато швидше і економічніше, вигідніше. Результатами, які він показує, ми задоволені. У той момент, коли відбувається презентація техніки, лучани підходять до нашої знімальної групи з іншою проблемою. Ми прийшли по центральну алею, там дитячий майданчик, там все, ну, туалету немає, власне. Ну, так. В принципі, якщо так, то десь під дерево, чи як, ну, я навіть не знаю. Не вистачає нормальних, чистих. У нашому Луцькому парку, звісно, не вистачає нормальних, чистих, красивих туалетів. Я, як мама маленької дитини, то також не вистачає пеленальних столиків. Насправді, дійсно, те, що туалетів немає, це проблема. І якщо раптом, і куди бігти? І що робити? От, ну, питання, бігти десь в кущі, ну, це вже якось, напевно, не на часі, правда? Я не знаю, що б я робила. Мабуть, бігла б туди в кафе наверх. Особисто моя думка, я проти, щоб дітей так садовили на публіці в туалет. Мені неприємно на це дивитись, попри те, що я теж мама. Вбиральня на території парку є, але її стан не відповідає жодним санітарним нормам. Тут питання в тому, що якраз каналізування системи, тобто цей, що зараз існуючий туалет, він не підключений до жодної системи каналізації. І якби це, ну, розумієте, що вигрібна яма дає запах, якщо ще туди не заливати реагенти, то відповідно там звичайно стоїть запах. Ми якраз якби в системі водопостачання, яку буде проект розроблятися, і буде система каналізації. Чи встигнемо цього року це зробити? Ну, тяжко мені сказати, все залежить від того, наскільки порахують вартість цих робіт і наскільки можливим буде це зробити цього року. У селі Заріччя Володимир-Волинського району чоловік живе у будиночку, змайстрованому із будівельного непотребу, і не має документів. Іван Цимбаліст розповів, що втрапив на Волинь випадково. Як збирається жити далі, розповів нашій знімальній групі. Ну, мене цигані обманули, документи забрали, гроші. Вони заплатили всі, трошки тільки дали. Все. Ну, я і залишився тут, на Волині.
Посеред поля, ось у цій хатинці із будівельного сміття, яку облаштував сам, ось уже 3 роки проживає одесит за походженням, але безмежно закоханий у Волинь 50-річний Іван. Окрім селян, йому тут більше ніхто не допомагає, а сільська влада й загалом пообіцяла знести цю халабуду. Я вже тут якось привик, вже як волинянин. І мені тут подобається жити. Люди хороші, добрі. Жителі села Заріччя ще донедавна й не знали, хто мешкає поруч із ними. Тут немає води, світла й інших благ цивілізації. У таких умовах і проживає Іван Цимбаліст разом зі своєю подругою. Влітку чиїсь кози пасуться, а взимку снігом замітає, що неможливо дістатися в село, розповідає чоловік. Коли вже люди, можна сказати, тут оселилися, ми побачили, що їхнє відношення дружелюбне до нас. Вони в жодного жителя чи мешканця Заріччя, в міста навіть нічого не вкрали. Люди допомагали, давали Заріччя. Хто доски, хто вікна, хто дивани давали, хто що міг, хто одіяло, там, матраси. Печку самі зробили, щоб на зиму було грітися. Іван розповідає, що має своє господарство. 3 кота тут. 5 маленьких наверху, що є на горі. Собачка є. Собачку зимою знайшли маленьку, прибігла 20 градусів мороз. Сама прибігла сюди. Так і осталось нас жити. Чоловік не сидить вдома, працює підсобником на будівництві. На життя не скаржиться. Проте і жити так, як живе нині, каже, дуже важко. Тому звернувся до Зарічанської сільської влади із проханням. Щоб дали якусь хатинку, невеличку, стареньку. Ми обділили, як схоже, в цьому саду, бо тут вже знайомих багато є, легше жити якось. Заступниця сільського голови каже, ніхто не має права самовільно займати земельну ділянку. Найперше, продовжує пані Ірина, чоловікові потрібно прийти до сільського ЦНАПу із письмовою заявою для виготовлення документів. Згодом можна буде говорити про житло. Не хочу бути буквоєдом бюрократом, але документ, в першу чергу, це документ. Ми не відкидаємо людину, є він по відгуках сусідів, дуже працьовита, гарна людина. Відповідно, треба зробити документи. Я думаю, голова наш піде 100% на допомогу з працевлаштуванням. Чи на фермерське господарство у нас є на території. У нас дуже велика птахофабрика, можливо, там його можна працевлаштувати. І відповідно, там, можливо, він отримає якесь житло на балансі сільської ради. Житловий фонд не обліковується. Все, що є на території, да, будь-які житлові будинки, це є в приватній власності. Районна влада про проблеми безхатька Івана Цимбаліста із Володимир-Волинського району не чула. Моя думка така, що це питання, в першу чергу, має лежати в діяльності правоохоронних органів. Питання буде розглянуто компетентним органом і надана відповідна відповідь щодо вирішення даного проблемного питання. Я думав завести сім'ю, дітей. І жити нормально. Як вирішиться питання житла і виготовлення документів, розповімо у наступних випусках новин. Храм Святого Миколая відкрили у Волновасі 22 травня. Його збудували на честь 18 загиблих бійців 51-ї окремої механізованої бригади. На відкриття приїхали родичі загиблих з Волині Рівненської області. Зібралися донеччани. Подробиці у сюжеті нашої колеги Ольги Дмитриченко. Дружина загиблого військовослужбовця Дмитра Йовзика Оксана до Волновахи з Луцька приїхала вчетверте. Дуже задоволена. По-перше, храм побудований в честь того, що загинули наші хлопці. По-друге, храм український. І я сподіваюся, що тут на сході це буде краплинка миру, яка посіє потім мир повністю на всій нашій державі. Ольга Манзик на Донеччині вперше приїхала з Волині. У 2015 році у Волновасі загинув її син Віктор, капітан Служби безпеки України. У мене вже 3 роки, вчора було рівно 2 місяці, як мій синочок загинув, я не могла тут бути. Але зібралася силою, з Божою допомогою, змогла приїхати. Настоятель храму Святого Миколая ігумен Макарій із Волині. На будівництво витратили 5,5 мільйонів гривень. Гроші зібрали жителі Луцька та Волновахи. Тут побудували дзвіницю, капличку та гуманітарний центр.
залишається благоустрій. Також ми хочемо ще добудувати громадську вбиральню. Також в цей благоустрій буде включений невеличкий сквер, освітлення, система, яка буде здійснювати полив цього скверу і газонів. Думаю, що також тут будуть якби квіти і невеличкий дитячий майданчик. У Луцьку відзначили День героїв. У центрі міста змагалися, розважалися і брали участь у квесті і дорослі, і діти. У Луцьку на театральному майдані в честь вшанування пам'яті українських воїнів влаштували свято – День героїв. Тут зібралися усі охочі, аби разом пригадати історію. Та всім українцям, нормальним мислячим українцям потрібно це свято. Воїни – історія українського війська. Це розповіді про історію військових формувань на території України – від часів Русі до сьогодення. В експозиції представили однострої та зброю українських воїнів у різні історичні епохи. Унікальність того, що абсолютно вся виставка являє собою представників певних періодів історії України. І особливою є частиною того – це початок ХХ століття – це перші визвольні змагання, це воїни Української Народної Республіки, Української Галицької армії, воїни Карпатської Січі, воїни Української повстанської армії. Саме представництво цих воїнів, історія про яких замовчувала певний період часу і, в принципі, була білими сторінками. Цього року свято запланували провести в форматі квесту. Бажаючи реєструються, виконують певні завдання. Що шукатимуть, які завдання виконуватимуть, розпитаємо учасників. Найважчим було це, напевно, що погода, тому що вона є досить спекотною і бігати в таку погоду не досить добре. Це волинські пластуни, які долучилися до флешмобу приуроченому Дню героїв. Діти виконали пісню сестер Тельнюк «Рядок з автобіографії». Хай не стали Довганцею, як присяли наша дня. Це є метою пласту розвивати і вдосконалювати людей. Взагалі пластуни мають на меті виховання свідомих громадян і долучення до національних свят. Це є однією із складовою нашого виховного процесу, який відбувається саме тут. Ми будемо співати пісню. А в честь чого? В честь свята героїв. Яких героїв? України. Ми зробили таку загальнодоступну відкриту виставку на центральній вулиці міста. В нас був лектор, який спілкувався з зацікавленими людьми. На театральній площі міста буде відбуватися таке дійство. Маленькі пластуни будуть співати пісню «Автобіографія сестер Тельнюк». Це усі новини сьогоднішнього дня. Бажаємо усім гарного вечора і на все добре.